Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Вітаємо, друзі. Сьогодні п'ятниця, 13-те, а ми з вами будемо говорити про добро. Ми – це Олександр Пашненко, Юлія Сафронова і наші гості в телерадіопроєкті «Між нами». Чому будемо говорити саме про добро? Бо 13 листопада у багатьох країнах світу відзначають Всесвітній день доброти, що заснований 1998 року. Мета – створення більш доброго і повного співчуття світу, йдеться на сайті «Діловамова.com». Що мотивує і демотивує запоріжців робити добрі вчинки? Чи може один такий вчинок змінити світ на краще? Про це та інше далі в програмі. Тож долучайтесь, ютуб-канал «Суспільне Запоріжжя» і наш офіційний сайт zp.suspilne.media. В гостях же у нас волонтер команди «Осередку. Будуємо Україну разом» або БУР в Запорізькій області, в Запоріжжі, Ілля Бовсуновський. Вітаємо. Доброго дня. Та психотерапевтка Анна Прішутова. Добрий день. Добрий день. Шановні гості, то дійсно, чи допомагають добрі вчинки самій людині бути щасливою або зробити когось щасливим? Хто почне? Напевно, як скажете. Почнімо з психолога. Психотерапевта. Конечно, да. Когда мы делаем что-то приятное кому-то, нам самим приятно, это всегда повышает и такую гордость собой дает, уверенность в себе. Ну и вообще ты чувствуешь себя хорошим человеком, это всегда приятно. И если удачно все получилось, ты сделал кому-то приятно и тебе дали понять, что это было приятно, это было уместно, это было хорошо, то ты получаешь в ответ такой позитивный заряд энергии, и тебе становится еще лучше, еще приятнее. Да, есть такая штука, когда распространяется это. То есть, когда есть человек, который чувствует себя хотя бы стабильно, а если уж прям, так вот, радостно внутри, вокруг него такая атмосфера создается. И мы, на самом деле, интуитивно это чувствуем, мы тянемся к таким людям. Вокруг него хорошо, тепло, становится, так устойчиво, как по-домашнему такое. Поэтому да, это хорошо самому человеку. Ілля, ви щасливі, коли робите добрі справи? Так, особисто я і неодноразово спілкувався з нашими волонтерами, які там впродовж наших акцій вибудовується така атмосфера добра, інакше не скажучи. І багато людей, які приходять в волонтерство, вони, відчуваючи цю атмосферу, в них пробуджуються найпозитивніші емоції, які можуть бути. І потім ми помітили тенденцію, що там на одну акцію людина прийшла через подругу, потім ще свою подругу привела. І саме за рахунок атмосфери, атмосфери позитивних емоцій, люди долучаються, наприклад, до руху «Будуємо Україну разом» в Запоріжжі. І ось саме таке колесо добра, яке ми так розгоняємо, воно долучає ще більше людей. Марк, сарафанне радіо. Чи не може виникнути навпаки така собі залежність, відчуття постійно адреналіну від добрих справ? От я зараз зроблю, комусь щось доведу. Є, так як ми працюємо в сфері, я працюю в сфері волонтерського менеджменту, ми розбирали мотивації людей. Тобто, навіщо людини з точки зору психології навіть долучатись до цього? І є така мотивація, як причетники. Ми називаємо людей причетниками, причетниками до великої справи, ось цього добра. Людина, так, позитивні емоції, вони 100% є, і вони нами рухають, але якщо спускатись глибше в мотивацію, то буває таке, що людина йде за великою ідеєю, тобто я сама людина по собі, я маленька людина, так умовно кажучи, а долучаючись до великої справи, великої акції, великої організації, великої колективу людей, які горять спільною метою творити добро, наприклад, людина долучається до цього великого, відчуває себе частиною цього великого, і його внутрішнє его, воно збільшується. І не можна казати, що це прям чи це погано, чи це вкрай недобре, це так є, це так працює. Пані Аню, з точки зору психотерапії. Я би сказала, що потребність приналежати чомусь більшому і такому високому, що ли, духовному, це дуже добре, і якщо нами це руководить, ця потребність нашими діями, взагалі прекрасно, В общем, надо это только приветствовать и поощрять. Мне кажется, что то, что, о чем вы говорили, что вот эта вот зависимость от такого адреналина или нет, но от постоянного галочку такую поставить себе, да, о, я сделал доброе дело, еще одно доброе дело сделал. Бывает, когда это прям выхолащивается само понятие,
деятельности, да, такой добра, причинения добра практически происходит. То есть я не то, что хочу что-то сделать хорошее, я прям настаиваю, что это надо сделать, да, и это может быть продиктовано разными причинами. Мне нужно взаимозачет внутренний какой-то, например, провести. То есть у меня там накопилось грехов каких-то, я сама себе их там посчитала, да, и мне нужно просто отработать. Я отрабатываю. Бывает, когда я это делаю очень публично, и тогда вот этот вот прям адреналин тогда есть, потому что это пиар тогда, и пиар всегда кто с адреналином. Кто похвалить мене краще за всех. Да. Вот, ну, то есть да, такое бывает. Но тогда выхолащивается понятие добра, потому что добро, доброта — это такое імпульсивне практически действие, оно просто хочеться сделать. Вот ось з цього приводу я ще хотів вас запитати. Ви зазначили на початку нашої програми, що робити добрі справи – це отримувати позитивні емоції. Якщо людина робить добрі справи, але тільки тому, що такий є обов'язок, як для якогось пунктика для себе, чи тоді виникає щастя від добрих справ? Если это только обязательство, то должно возникнуть удовлетворенность. Я выполнила свои обязательства. Все одно позитивные какие-то эмоции. Ну, да, ну то есть я должна получить удовлетворение от того, что обязанность выполнена. Иногда я должна получить за это деньги. Например, работая в сфере здравоохранения. Да, что бы мы там сейчас ни говорили, но концептуально это так, да, мы обязаны там, ну, делать некие действия, которые должны помочь людям. Масса профессий, которые должны помогать другим людям, да? И я выполнил свои обязательства, я должна почувствовать себя хорошо, я молодец. Но когда мы говорим об таком вот спонтанном проявлении добра, там, да, я не знаю, ну, реально перевести кого-то через дорогу помочь, да, или там спасти животное, или еще что-то, это чуть-чуть другое. Это не почему, иногда вопреки здравому смыслу, иногда вопреки собственной выгоде и материальной, и какой-то даже физической, ну, та же добровольная работа где-то, да, мы же тратим время, силы, иногда деньги вкладываем, ну, как минимум, доехать куда-то надо, да. А что робити, якщо людина, наприклад, роблячи добрі справи, хоче когось врятувати, наприклад, самогубця, адже він і ризикує своїм життям, ось тут як? Если я хочу это сделать, то я это сделаю. Ну, я не смогу просто устоять. Навіть якщо можеш і сам не вижити. Ну, да, если у меня есть такой порыв, я не смогу просто его преодолеть фактически. Ну, я не могу смотреть спокойно на человека, который, ну, там, что-то может с собой сделать сейчас, да, причинить себе вред, совершить суицид или, ну, там, поранить себя, да. Мне очень хочется, и я это сделаю. Иногда бывает такая ситуация, когда тот, кого я спасла, мне не благодарит меня. Ну, он, вот я хотела сначала сказать, мне не благодарен. Он может быть благодарен, но не благодарит. Ну, потому что у него много всего внутри. А может и навпаки звинувачує, что... Ну да, формально может быть, сказать, ты мне помешал, ты, то... да, я бы тут уже все решил, все свои проблемы, а сейчас мне надо опять на работу, опять в семью, опять там что-то кому-то объяснять, да. Дети очень часто так делают, ну, подростки, и когда их спасают, они очень часто много, ну, негатива. Но это первая реакция. Это такая стрессовая такая ситуация. И тут важно, чтобы человек, который делал это дело, спас, да, чтобы он находился как бы со своими решениями в согласии. То есть я хотела спасти, я не могу на это смотреть. А дальше мне, ну, вот я сделала то, что я хотела, да, и дальше человек разберется со своей жизнью. Из этой ситуации, так я разумею, что мы можем сделать такой небольшой висновок, что добрые справы сильнее, ніж инстинкт самосбережения. Да, иногда бывает и так. Вообще в психологии нет единого представления, в антропологической психологии, если это так можно назвать, откуда взялась доброта у человека. Вот многие чувства мы исследуем, там есть какие-то чувства, которые врожденные, их там шесть главных, там нет доброты. Вот. Но при этом мы не можем получить социальное обоснование, откуда доброта взялась. Она не всегда социально понятна, при этом она присуща и животным тоже. Есть такое. Поэтому, да, она иногда сильнее, чем инстинкт самосохранения. То з попередніх ваших слів я зрозуміла, що існує таке поняття, як насильна доброта або примусова доброта. Ілля, зустрічалися з таким? Саме з таким ні. Хочу поділитись до контексту попередньої нашої теми з приводу добра. Я колись зустрів таку гарну цитату, не пам'ятаю, чия вона, але
вона така зі змістом для мене. Добро не має причини, добро не має наслідків. Згідно з цього, добро поза причинно-наслідковими зв'язками. Ось про ті імпульсивні пориви, про які казала моя колега з приводу наносити добро та спричиняти користь, російською красою наносити добро і причиняти пользу, з таким не стикались, такого в нас не було, тому що ми, так як ми професійно займаємося волонтерством, завжди потрібен запит від людини. Якщо людина не хоче, з нашої точки зору, їй потрібна допомога, але людина, якщо вона не хоче допомоги, ми ніколи не намагалися переконати людину, що їй потрібна допомога. Завжди повинна бути в цьому консенсус. Людині потрібна ось саме такий вид допомоги, і ми надаємо саме такий вид допомоги, якщо навіть якщо ми бачимо, що їм треба більш ширше спектр допомоги. Роби добро та кидай його в воду. Від добра добра не чекай. Все це придумав народ. Угу. Чому так? Ну, потому что иногда правда бывает насильное добро. Вот. И тогда я, не понимая, что это для меня добро, я могу возмущаться и массу протестных каких-то действий делать. Да? Далеко ходить не надо, мы маски сейчас должны носить. У нас есть масочный режим, карантинные мероприятия. Это неудобно. Ну, во многих смыслах, да. Но если я понимаю, зачем это делается, ну, что это забота о моем здоровье, жизни, в конце концов, даже, может быть, я это делаю и, ну, условно, благодарна, может, не говорю и не думаю об этом, но принимаю с благодарностью, что это введено, это ограничивает возможность меня лично заболеть, умереть. Есть люди, которые об этом не задумываются или не согласны, и тогда это воспринимается как насилие. И много возмущений и несоблюдений и так далее, да. Есть вот это вот причинение добра очень часто в личных контактах, особенно между родителями и детьми. В школе много причинения добра, когда мы, как взрослые люди, знаем, что это будет полезно. Ребенок, который под этими мерами находится и должен жить, вообще так не считает. І теж протестует, ну і теж тут є різні варіації. Да? Тобто це все суб'єктивно? Ну да, это субъективно, да. Но бывает еще, вот если говорить о том, почему вот такие пословицы возникают, да, когда я что-то делаю, желательно бы, и вот то, о чем мой коллега говорил, желательно бы, чтобы человек запрос какой-то отправил в мир, он тогда более осознанно принимает это добро и может им распорядиться адекватнее. Иначе моя помощь идет в никуда. Благими намерениями да, выслана дорога в ад. Адже різні, до речі, тоді будуть емоції. Якщо людина вже знає, що їй потрібна допомога, і хтось щось, це одна емоція, а якщо це несподівано, це зовсім інша. І на мою суб'єктивну точку зору, ось якщо це несподівано, добрі справи, вони набагато сильніші за емоціями і набагато довше запам'ятаються людині, ніж те, що я чогось чекаю від інших. Це... Може бути, але якщо, наприклад, я знаю, что нужна помощь человеку. Я раз ее оказала, второй раз оказала, третий раз. Есть много людей, которые будут считать, что так и должно быть. Уже як обов'язок. Да, да. То есть я просто должна выполнять эту часть работы, например, за моего там коллегу. Да? Вот, ну, вот, ну, потому что ты же всегда это делаешь. Або ну, сходи для когось похліб и уже ходишь. Да, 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 да. И потом человек говорит, как? А чего вы не хотите мне помочь сегодня? Да? Когда человек делает запрос, он просит о помощи. Он понимает, что ему ее оказали. Это на самом деле иногда даже приятнее, потому что я попросила, и мне пошли навстречу. Это значит, что меня ценят. Но не все это чувствуют. Когда человек просит о помощи, он да, с большим благодарностью это воспринимает, ну, потому что он четко осознает свой дефицит, свою потребность, да, он предъявил запрос, мир откликнулся. Ну и я, которая, например, или там, если мне помогает человек, он понимает, что он мне помог, он не обязан это делать, он просто пошел мне навстречу. Знаємо з попередніх наших зустрічей, безпосередньо ви розповідали, Ілля, що є мотиватори, демотиватори і вигоряння. І не лише ви як волонтер, а чимало волонтерів нам розповідали про професійне, скажімо так, вигоряння. Зараз послухаємо коментар директора благодійного фонду «Імпульс.UA» Миколи Колодяжного з цього приводу. Будь ласка. Безперечно, проблема емоційного вигорання була і, я думаю, що буде залишатися завжди актуальною для людей, які працюють у сфері благодійності
і у сфері волонтерства. Тому, на мій погляд, є декілька передумов. По-перше, це, звичайно, те, що багато людей, які приходять в цю діяльність, вони приходять туди з якихось емоційних покликань або покликань своєї системи цінностей. Вони часто мають великий запал, таке горіння в своїх серцях, бажання дійсно робити щось хороше і змінювати цей світ на краще, а з часом ця енергія витрачається безпосередньо на цю діяльність, на подолання проблем, перепон, з якими вони стикаються. І тому цей бензобак поступово, так скажімо, спустошується. Це один момент. Інший момент, на мій погляд, який також відіграє важливу роль, це певне протиріччя між тими цінностями, які декларуються суспільством, і тими цінностями, які суспільство або люди в широкому розумінні цього слова сповідують на практиці, в реалі. Бо те, що офіційно декларується як суспільні цінності, не завжди співпадає з тим, так скажімо, чим живуть, на що орієнтуються люди в реальному житті. І ось люди, які знову ж таки йдуть у благодійність, у волонтерство, у подібну діяльність, йдуть туди, виходячи із цих декларованих цінностей суспільства. Ну, роблять начебто речі, які відповідають тому, що всі вважають за потрібне. А потім на практиці зараз раз за разом вони стикаються з тим, що насправді люди сповідують трохи інші речі, значно менш якісь гуманістичні, правильні, ідеалістичні і так далі. І це також з часом, я думаю, що трохи демотивує тих людей, які займаються благодійною діяльністю і волонтерством. Але я думаю, що це насправді є нормальний процес. Можливо, для того, щоб цю проблему долати, потрібна просто ротація людей, які працюють у цій сфері, бо якщо говорити лише про зміну свого ставлення, про якусь раціоналізацію своєї роботи, це також потрібно, але з зникненням ось цього запалу, мабуть, що і буде зникати той максималізм, який інколи дозволяє дійсно робити якісь грандіозні речі, які потроху змінюють цей світ на краще. Ось так зазначив Микола Колодяжний, директор благодійного фонду «Імпульс.UA» про вигорання та демотивування волонтерів і добрих людей. Скажіть мені, будь ласка, друзі, ми говоримо просто зараз в студії із волонтером команди «Осередко БУР» в Запоріжжі Іллею Бовсуновським та психотерапевткою Анною Прішутовою. Скажіть мені, будь ласка, от коли приходить такий момент вигорання, чи можна після цього стати раптом злою людиною, вдатися в інші крайнощі? Я вважаю, що так можна. Тому що в нас є система мотивації за Маклеландом, їх 4, ну, він вирізняє 4, я дотримуюсь цієї концепції з усіх. Це емоційники, причетники, люди, які потребують влади. І четверте, це люди, які орієнтовані на результат. Ось 4 мотивації, які ось рухають в соціальній сфері. Я з цим згоден, особисто моя думка. І важливо собі визнати, на чому тримається твоя саме мотивація, і рухатися якраз ось за тим, що тебе... Тому що ми щось робимо, ми щось отримаємо, і головне, щоб те, що ми хочемо отримати і отримаємо, це хоч воно хоча б співпадало. Тоді ми і наповнюємось. І питання, можна, будь ласка, ще раз? Чи можна стати злою людиною? Так, тому що я впродовж роботи, я 2 роки працюю в громадському секторі з командою, і в мене була дівчинка в команді, яка вигоріла, тому що, скоріш за все, вона не отримала те, за чим вона прийшла до команди, і вона сказала, що виходить з команди в той момент, коли була необхідність в її професійних навичках. І вона зараз вона щаслива, але не хоче повертатись до громадського сектору. Я її повністю розумію. Це не значить, що вона просто стала злою, але просто через перенавантаження, це самовигорання, люди виходять з роботи з громадського сектору, але по факту громадський сектор направлений на покращення там відповідальність за себе, там місто, країну і на покращення життя оточуючих. Пані Анно. Чи можна стати злою людиною після вигорання? Нельзя стать другим человеком, если это синдром выгорания. Синдром выгорания – болезненное состояние, даже имеет шифр в списке болезней, да, в классификации болезней. Поэтому это просто я
испытываю синдром выгорания, и надо помочь мне. Чаще всего, если у меня есть синдром выгорания, мне надо сделать как минимум перерыв в той деятельности, в связи с которой я его как бы обрела. Чаще всего это связано с тем, что да, я не рассчитала баланс между нагрузкой своей и отдыхом. И здесь очень важно, люди, которые работают с людьми, которые помогают людям, у них, мне кажется, государством должно быть обеспечено доступ к психотерапии постоянный, потому что это очень тяжело, эмоционально очень большая нагрузка. И прежде всего каждый человек, врачи, волонтеры, учителя, ну, я долго социальная могу... Сфера. Да, социальная сфера, все должны, сотрудники, кто там работает, должны понимать, что для того, чтобы вы были эффективны в помощи, вы должны быть устойчивы. Вы сами должны быть здоровы и эмоционально сбалансированы. Я не могу помогать человеку, если я в, ну, таком состоянии дисбаланса нахожусь. И, конечно, когда острые какие-то ситуации, ну да, это требует помощи. Человек может уйти из этой сферы, ну, особенно волонтерство, то есть это же не профессиональное занятие, да, это волонтерство. Может уйти из этой сферы деятельности. С другой стороны, хорошее волонтерство всегда имеет того, кто профессионально занимается управлением этого процесса, иначе он распадается. Большие проекты волонтерские всегда имеют того, кто, ну, на уровне обязанности, должности этим занимается управлением, администрированием процесса. И тогда, если это администрирование, у меня не столько эмоций, я работаю, у меня должно быть четкое, ну, понимание процесса. Чи небагато ми вкладаємо очікувань, роблячи добру справу? Можливо, просто робити якось точечно, скажімо так, крапелька туди, крапелька туди, там зробили добро, там, за якимось таким покликом душі, а потім про це забули. І чи потрібно вчитися робити добро і сприймати, приймати добро? Я вважаю, що волонтерство та добрі вчинки – це скоріше стиль життя, аніж якийсь період життя. Тому що ті волонтерство і там волонтерська спільнота, зокрема в Запоріжжі, це осередок, до якого люди приходять самі, скоріш за все. Це, скоріше, людина весь час була там, робила добрі вчинки в повсякденні, і цей шлях добрих вчинок там приводить ось в волонтерську спільноту. Базуюсь на тому, що в нас були випадки, коли подругу запросили, але їй не сподобалось, скажімо так. І це окей, це абсолютно нормально. Тому я вважаю, що ось ці крапельки в один момент перетворяться в ріку, потім море, океан, і ось океан притягує до себе. Ось стиль, якщо є спільнота людей в одному місті, які навіть один одного не знають, але вони живуть за стилем добрих справ, то в якийсь момент вони 100% зустрінуть та створять свій колектив. Понятно. С моей точки зрения, нужно четко понимать, что хорошие дела делать можно не только будучи добровольцем. И да, если я испытываю эту потребность, я ее могу осуществлять, реализовывать каждый день в любой момент времени. И не все люди, которые делают добро, обязательно должны быть в обществе, ну, тех людей, в сообществе, да, которые, ну, вот, добровольцев объединяют. С другой стороны, мы, ну, достаточно давно на рынке, да, Пситрон присутствует. И я помню времена, когда организовывались наши здесь локальные благотворительные фонды. И организовывались они именно потому, что к людям, у которых были возможности, обращались разрозненно, всякие с просьбами, да, и вот этот вот диссонанс внутренний, я бы хотел помочь всем, но, во-первых, не могу, у меня нет столько средств, чтобы всем помочь, да, во-вторых, я понимаю, что это как-то пробуксовывает, нет какого-то, ну, стройности, что ли, системы в этой помощи, и так или иначе люди объединялись в благотворительные фонды. Это не добровольцы, ну, это, да, не то немножко движение, но это все равно происходит из потребности ответить на вот этот запрос социума, общества, да, о помощи. И чтобы мы, опять же, не думали о там нюансах работы благотворительных фондов, но, ну, начинается это очень часто именно так. Я прихожу к тому, что нужно это организовать как-то. У нас залишається буквально 30 секунд, коротенько, від кожного з вас. То чи можна все-таки змінити світ, зробивши хоча б одну добру справу? Коротко, по 10 секунд. Так. Я уверена, що так. Кожен з нас міняє мір самим собою. Ну що ж, друзі, змінюйте світ, змінюйте себе і змінюйте своїх оточуючих. Адже за це можна отримати посмішку і добрі справи
Так, дійсно, добре ставлення і посмішка інколи значно важливіше, ніж гроші і щось матеріальне. Про це ми сьогодні говорили в День добра із волонтером команди осередку «Будуємо Україну разом в Запоріжжі» Іллією Бовсуновським та психотерапевткою Анною Прішутовою. В студії працювали Олександр Паштенко та Юлія Сафронова. Почуємося, побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».